Колись бронзового кольору шкіри соромилися, адже це була ознака бідняків, які багато працювали на сонці. Популярною ж засмагу зробила Коко Шанель. Однак ультрафіолетові промені можуть спричинити опіки, запаморочення та онкологічні захворювання. Тож сьогодні ми розповімо, як насолодитися сонячними ваннами без шкоди для здоров'я. Смагляве тіло справді виглядає естетично. Засмага – це захисна реакція шкіри на дію ультрафіолетового проміння. Темний пігмент шкіри меланін утворюється в спеціальних клітинах і має поглинати ультрафіолет, не допускаючи його вглиб шкіри. Засмага – це є спосіб нашого організму захиститися від ультрафіолету. Ми маємо використовувати широкополі панами, маємо використовувати окуляри, ми маємо використовувати певні сонцезахисні засоби, які містять фільтри, які захищають нас від ультрафіолету типу Б і ультрафіолету типу А. Плюс треба звернути увагу, що був оксид цинку саме в цих засобах догляду за обличчям під час перебування на сонці. Так що ми звертаємо на коробочку, шукаємо УВА, УВБ, протект. І шукаємо, який ступінь захисту. Є ступені захисту від 15 SPF фактор до 50. Засмага – це символ літа, але вона може бути і нищівною. Ми дізналися, чи люблять мукачівці засмагати і чи знають, як саме потрібно захищатися від палючого сонця. Не люблю. Я чула, що це шкідливо для шкіри. Ходить, я чула, що вона повишає ризик онкологічних захворювань. Якщо дуже багато загоряти, то потім шкіра лупиться і тому подобне, потім опіки. А засмагати – ні. Чому? У мене дуже бліда шкіра, я дуже легко обгораю. Окрім того, що наша шкіра під час засмаги набуває гарного бронзового кольору, бувають і негативні наслідки. Про них поговоримо далі. Ультрафіолет є одним з важливих факторів старіння. Тобто він впливає на генетичну мутацію клітин, тим самим активізує вільні радикали. Що ми можемо отримати? Ми можемо отримати надмірну суху шкіру. Цим самим ми маємо зморшки в молодому віці. І ультрафіолет впливає на матрикс самої шкіри. Тим самим ми втрачаємо гіалуронову кислоту, яку всі вважаємо, що вона нам необхідна, і втрачаємо колаген. І прошу задуматися всім дівчатам, які люблять ходити в солярі, потребі не без потреби. Це дуже важливо. Не думаю, що це шкідливо, просто зачем це робити, якщо є натуральне сонце. Тим більше, по суті, солярій можна, але не в великих кількостях. Це чисто для такої профілактики, щоб не згоріти на сонці. Тож ніжитися на сонечку можна, але потрібно відповідально до цього відноситися, адже воно може подарувати вам не лише гарний колір шкіри, а й безліч проблем.